Всім привіт, з вами Назар, і сьогодні у нас крутезне нове надходження, а саме AirMouse M5. Це дуже буде веселий, різнокольоровий пульт, який, як бачите, йде в захисній коробці з зображенням самого пульта. Він такий різнокольоровий, з підсвіткою показується, але ми зараз це перевіримо, коли його достанемо і подивимося на нього поближче. Де сам пульт? USB адаптер для підключення і йде зарядка. Зарядка, що дуже класно, йде уже Type-C. І безпосередньо йде сам пульт, і він виконаний з чорного ABS матового пластику. При нажатті видає характерний звук, що клавіатура, що і передні кнопки. Цей пульт має гіроскоп, має мікрофон, підсвітку, що передньої частини пульта, що і задньої частини пульта, там, де у нього йде клавіатура. Клавіатура йде англійська і російська. Якщо зажати кнопку FN та пробіл, у нас є підсвіт, включається підсвітка. Через декілька секунд, якщо нічого не натискати, вона потухне. І з кожним нажаттям вона знову буде вмикатись. Можна вибрати колір підсвітки. Це буде або червоний, або синій, зелений, рожевий, або вимкнути зовсім. І не буде зовсім підсвітки. Це дуже зручно, тому що якщо ввечері і писати, щось набирати на клавіатурі, буде видно, що натискати. Як я казав, що цей пульт іде з налаштуваннями, налаштовувати його потрібно. У нас тут ще в комплекті йде інструкція. Інструкція у нас іде на англійській мові, але не біда, я вам все це розповім. По підключенню через USB адаптер. USB адаптер ви вставляєте в техніку. Це може бути як комп'ютер, як смарт-приставка, телевізор, дивлячись, куди ви хочете. Для того, щоб підключити пульт, у нас є інструкція. Нам потрібно для підключення через USB адаптер вімкнути безпосередньо техніку, вставити USB адаптер. Якщо він автоматично не підключиться і не з'явиться курсор там, наприклад, то вам потрібно нажати кнопку ОК і кнопку БЕК. ОК і БЕК. Тобто ми нажимаємо ОК і кнопку стрілочкою назад. Одночасно зажимаємо на декілька секунд і відпускаємо. І ми вже побачимо, що в нас з'являється на техніці курсор. Далі. Є, так як цей пульт як і через USB адаптер підключається, так він і може підключитись через Bluetooth. По Bluetooth підключення дуже легке. Вам потрібно вімкнути на техніці Bluetooth і зажати кнопку ОК і кнопку Home. Home – це у нас будиночок. Зажимаємо на декілька секунд, щоб у вас в налаштуваннях Bluetooth з'явився цей пристрій і ви змогли створити з ним коннект або пару. Це самі головні налаштування. Також у нас є налаштування швидкості гіроскопу. Воно має налаштування 3. Це, в принципі, у всіх AirMouse є вибір швидкості мишки, точніше курсору на екрані. Вам потрібно зажати кнопку ОК. Окей, і кнопку, як пише виробник, гучність вверх, тобто одночасно зажимаємо, і ви збільшили на 3 секунди зажимаємо, і ви збільшили одну позначку швидше. Якщо хочете зменшити швидкість курсору, ви зажимаєте окей і мінус на 3 секунди, і ви на одну позначку зменшуєте швидкість курсору. Також в пульті є вихід на Type-C, як я казав. Його можна заряджати від шнурка, який йде в комплекті. Якщо у вас виникають питання по налаштуванні або по якимось функціоналам, або по підключенні цього пульта, пишіть коментарі, буду з радістю вам відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на соцмережі, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!